В Одесі відбудеться перший сезон франко-українського фестивалю «Молодого кіно», який розпочне свою роботу вже в листопаді цього року. Кінофестиваль короткометражних фільмів покликаний стати справжнім культурним мостом між містами-побратимами Одесою та Марселем. Щорічний захід відкриватиме нові ім'я і буде знайомити з першими роботами молодих талановитих українських та французьких режисерів. Это фестиваль между двумя странами и между двумя городами-партнерами. Одесса, Марселем, это наши города-побратимы, как вам известно, и между двумя известными кинематографическими странами, такими как Франция и Украина. В этом году, в силу понятных обстоятельств, фестиваль пройдет онлайн на специально разработанной платформе, которая будет функционировать круглогодично, и которой будет управлять наш Одесса Фильм Офис. Этот фестиваль, который продемонстрировал работы и украинских, и французских режиссеров, продюсеров, актеров по разным номинациям. Кінофестиваль «Міст» стане ефективним інструментом у сфері культурної взаємодії. Чиїм завданням є будівництво мостів між Францією і Україною в галузі кіно? Створення каналів співпраці, що підвищують мобільність молодих режисерів і їх команд. І що в підсумку стане родючим ґрунтом для майбутніх творчих колаборацій і франко-українського кіновиробництва. Мы очень заинтересованы в молодежной селекции, потому что очень важно нам понимать, что сзади нас кинематографистов со стажем не пустое место, не темнота, а сзади талантливые молодые кинематографисты. Этот фестиваль короткого метра, аналогов в Украине нет, но во Франции есть фестивали. В данном случае фестиваль «Премьер план», «Первый план» в Анже –